Дякую подіям. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Дізнаєтеся за мить в ефірі «Харківські звістя» у студії Аліна Курмашева. Мої вітання. І на початку коротко про головне. У Харкові працюють над тим, аби створити свою комунальну медицину. З ініціативи реформування виступив виконуючий обов'язки міського голови Ігор Терехов. Біля стели воїнам-афганцям відбулось вшанування пам'яті учасників бойових дій на території інших держав і 32-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану. Парк імені Маяковського реконструюють вже навесні. Тут з'явиться літній кінотеатр, футбольні та баскетбольні майданчики, а згодом – локація для технічних видів спорту. У Харкові планують зайнятися реформуванням медицини, щоб ця сфера належала громаді. Про це заявив виконуючий обов'язки Харківського міського голови Ігор Терехов. Які ще глобальні проекти планують реалізувати, дивіться в наступному матеріалі. Команда блоку Кернеса «Успішний Харків» спрямує свої депутатські зарплати на розвиток харківської медицини. Кошти, заявив виконуючий обов'язки міського голови Ігор Терехов, будуть йти виключно на потреби сфери охорони здоров'я. Взагалі, заявив Ігор Терехов, на місто очікує реформування медицини. Над концепцією комунальних медзакладів вже працюють фахові лікарі регіону, які знають всі болючі точки системи. Я проти того, щоб скорая помощь принадлежала Харьковской области, а не городу Харькову. Я против того, чтобы были переданы вся вторичная медицина только на уровень области. Есть масса вопросов. Мы готовы выделять деньги на здравоохранение, мы готовы поставить систему здравоохранения, кроме первичной, но и вторичной в том числе. Но, по моему мнению, чтобы город мог вкладывать деньги, и по бюджетному кодексу так и всегда такое было, мы можем вкладывать деньги в свои коммунальные учреждения. Поэтому считаю, что, как по мне, в городе должна быть система здравоохранения, которая принадлежит территориальной громаде города Харькова, начиная от скорых помощи, вызова скорой помощи. Сегодня же вызвать скорую помощь невозможно. В этом мы обязаны наводить порядок. Я во время предвыборной кампании об этом говорил. Я сейчас ставлю вопросы перед руководством Харьковской области на эту тему. И наш депутатский корпус меня поддержит. Я вам хочу сказать, что у нас есть колоссальнейшее лобби в Харьковском областном совете, касающееся системы здравоохранения. У нас лучшие врачи пошли с нами. Пошли с нами на выборы и победили. Мы просто настаиваем на многих вещах в реформировании системы здравоохранения. Пусть это будет пилотный проект для города Харькова. Пусть это будет. Мы готовы брать на себя такую ответственность. Окрім сфери охорони здоров'я, у місті націлені серйозно зайнятися транспортною інфраструктурою. Магістралі та розв'язки будуть спроєктовані так, аби облаштувати максимально безпечний, швидкий та комфортний проїзд на найбільш проблемних ділянках. Віадук – це ж не панацея від всіх бід. Хочу вам сказати, що це нове направлення в транспортних розв'язках города Харькова. Одним виадуком это не ограничится. Мы полностью сегодня будем делать расширение от Сумской до Веснина дороги, включая трамвайные пути. Спуск Веснина мы будем расширять. Почему? Потому что, чтобы не создать узкое горлышко, вот, ну, допустим, виадук проехали, Шевченко проехала безболезненно, на Веснина начали подниматься, и там затор. Поэтому мы все рассчитали, мы расширяем несколько полос еще там дорогу, и будет сквозное фактически движение, считайте, с спального района, из Салтовки до центральной части города. Это глобальный проект, мы его начнем очень скоро, проектное решение у нас уже фактически готово, я в ручном режиме управляю этим процессом со всеми проектантами 2 раза в неделю, со всеми организациями, которые выдают их условия 2 раза в неделю. Ну, идем как скорый поезд. Взагалі, підкреслив Ігор Терехов, Харків і надалі йтиме курсом на розвиток, до того ж по всім сферам і напрямкам. Все те, чому поклали старт, буде не лише завершено, а й примножено. Так, цьогоріч планують завершити зведення сміттєприробного комплексу в Дергачах, провести повну реконструкцію Харківського зоопарку та дати старт будівництву 2 нових станцій метро. Леся Копилюк та Ігор Луханін. Харківське звістя.
Харків'яни вшанували пам'ять учасників бойових дій на територіях інших держав. Біля стели воїнам-афганцям бойові товариші та представники міського самоврядування поклали квіти. На урочистостях побував і наш Ілля Колтунов. А зв'язди падають над Кандагаром в лучах зарі. Ти тільки мав, що я в Афгані не говорі. У Харкові біля стели воїнам-афганцям відбулось вшанування пам'яті учасників бойових дій на території інших держав і 32-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану. Також відбувся молебень та покладання квітів до пам'ятника. Війна так чи інакше торкнулась кожного із присутніх тут. Сьогодні я прийшов в связи з 32-ї годовщиною виводу військ з Афганістану, так як приходилось служити своє час в Джалабаді, в нашому батальйоні. Почтить пам'ять погибших ребят, как бы встретиться с друзьями. Это такая дата для нас важная. Ну, мой сын пришел сильно больной, умер 20 лет уже назад. Ну, вот и хожу каждый год сюда. Зозуля, он когда пела, вы слышали? Мы все тоже рыдали. Что ж ты дробишь? У мирное время на чужой земле, в чужой стране погибли наши дети. Усього на війні, яка тривала 10 років, загинуло близько 15 тисяч воїнів-інтернаціоналістів. 242 військових з них було харків'янами. Пожелання добра, щастя, і щоб на нашій землі як можна швидше закінчилась війна, і над нашою стороною сіяло тільки мирне небо. Сьогодні здесь у пам'ятника героїв, воїнам Афганістану, інших локальних воїн, зібралося дуже багато людей. І я дуже рад, що дуже багато молоді прийшло. Це говорить про те, що город Харків пам'ятає своїх героїв, город Харків почитає своїх героїв. Це ще раз підчеркує, що є традиції в Харкові, є традиції передачі від покоління до покоління, дійсно, того чествування і того подвигу, який совершили ребята, многие из них были очень молодые, их послала Родина, и многие не вернулись. Есть их семьи, есть матери, есть жены, которые пришли сегодня с фотографиями сюда. И наш святой долг и наша святая обязанность сегодня чтить память этих героев, помогать семьям ушедших и не вернувшихся людей, харьковчан, которые в то нелегкое время выполнили свой долг, отдали жизнь и, конечно, вечная им память. Ой, то не зозуля, то рідная мати, вона прилетіла, сина. Ілля Колтунов та Сергій Перець, Харківські звістя. На власні очі побачити проблему, а головне – вирішити її. Виконуючи обов'язки міського голови Ігор Терехов зустрівся з мешканцями індустріального району. Сьогодні там, як і в інших районах, заплановані масштабні роботи з відновлення житлового фонду. Про що ще просили люди та чи отримали відповіді на свої питання – про це наш наступний матеріал. Вулиця Северина Потоцького, 32. Зустріч місцевих мешканців та виконуючого обов'язки міського голови Ігоря Терехова. У людей чимало питань, проте переважна більшість – житлово-комунальні. Є під'їзди, ремонт треба, везде. Возле під'їздів там такі ями і взагалі дорога ужасна. Ігор Терехов уважно вислуховує, одразу на місці дає відповіді людям та доручення підлеглим. Далі йде у самі під'їзди будинків, аби всі проблеми побачити на власні очі. Це в роботу, міняємо рами, правильно? Так, металопластикове. Важливо, що людина приходить, смотрить, інтересується. Будемо сподіватися на те, що хоч хтось щось зробить. Ми зробили спочатку повністю круглю, зробили повністю ремонт під'їзду, в тому числі я звернув увагу на це. Тобто защитний слой відслаївається із-за води. І задувають сніг. Може, сам би новий затягнути. Добре. Дякую.
Далі перехід до сусідніх будинків. Тут людей хвилюють ті ж питання: дахи, під'їзди, внутрішньоквартальна дорога. Ще у нас дуже велика проблема, от якби благоустройством двора була, ми теж якби лично все пообіцяв, що все буде. Більш старшим дітям просто нігде гуляти. Є малышам от якісь огурочки, ну то вони в дуже такому ж сумнівному стані. А от дітям, яким там 10-14 років, от вони просто уходять в яр, там где-то что-то делать, тому що вроде би двор большой, а знаходиться нігде. У мене положить впечатлення. Я думаю, що діловий чоловік, все, якщо сказав, чоловік слово, значить все буде. Також під час зустрічі з виконуючим обов'язки мера харків'яни підняли транспортні питання, зокрема, роботи маршруток та тролейбусів. У нас ходять тільки лиш маршрутки, такі є древні маршрутки, маленьке кількістю людей, і страшно, і все. Можна ли от ці безконтактні, які зараз тролейбуси закупили, як-то повернути к нам чуть-чуть? Смотрите, я вам що скажу. Я посмотрю, що можна, що не можна. Ми докупаємо ці тролейбуси, вони реально класні, от реально. І вони нам економлять дуже багато в связи з тим, що не потрібно прокладувати контактні сіті. Ми хочемо поміняти взагалі всю транспортну інфраструктуру. Я зараз працюю місті з Трухановим, з Одесою, з Кличко, Київ, щоб комплексно закупить вот такие же небольшие электробусы. Угу. То есть это будет как автобус, только он будет на аккумуляторных, ну так же как троллейбус, на аккумуляторных батареях. Вот. Почему? Потому что это экономия, это даст возможность тарифа, чтобы они не поднимали. Очень довольны. Позитивный человек, позитивно вызывает позитивную ответную реакцию. Понимаете, вот контактный, позитивный. Но результаты посмотрим. Всі питання, з якими зверталися харків'яни, зазначив Ігор Терехов, вирішуватимуть. Роботи з відновлення будинків та дворів розпочнуть вже весною. Внутрідомові території повністю будуть совершенно по-новому зроблені. Це комплексний ремонт під'їздів, це ремонт тротуарів і ремонт внутрішньоквартальних дорог. Хочу сказати, що дуже багато предстоїть зробити. Починати будемо весною, починаємо з кровель дому, тому що, прежде всього, необхідно виконати ремонт кровлі дому, щоб не було затікання, і потім робимо ремонт під'їзду. Євгенія Кутнова, Олександр Іванов, Харківські Ізвістія. У мікрорайоні ХТЗ вже цієї весни розпочнуть реконструкцію парку Маяковського. Про це повідомив виконуючий обов'язки Харківського міського голови Ігор Терехов. Проєкт передбачає два етапи. Про все детально розкажуть далі наші кореспонденти. Парк Маяковського – мікрорайон ХТЗ. Сюди з робочим візитом приїхав виконуючий обов'язки міського голови Ігор Терехов. У парку планують провести масштабну реконструкцію. Довгий час цій території не приділяли увагу з точки зору організації дозвілля місцевих мешканців, у тому числі із об'єктивних причин. Тепер, зазначив Ігор Терехов, ситуація покращиться, оскільки за останні роки цей район значно змінився. Ми підемо в дві стадії роботи тут виконуємо. Перша – це так називаємо тихая зона, это зона для отдыха, где будет организован досуг людей. Здесь появится летний кинотеатр, здесь появятся аллеи, причем радиальные аллеи, потому что исторически так было здесь запланировано. Появятся места для того, чтобы люди могли спокойно отдыхать. Рядом будут расположены спортивные площадки, это поля для футбола, это поля для баскетбола, чтобы уже более активные люди могли приходить сюда, заниматься спортом. Також тут будуть тренажери та скейтодром. Друга стадія робіт – організація території для технічних видів спорту. Над нею наразі працюють. Перша черга, звісно, з весни почнеться. Те, що стосується другої черги, ми зараз працюємо над проєктними рішеннями, для того, щоб зрозуміти, яке фінансування тут потрібно, тому що організація іменно технічних видів спорту – це дорогостоящий проєкт. Євгенія Кутнова, Олександр Іванов, Харківські Ізвістія. Ненормований робочий день може застосовуватися лише для окремих категорій працівників. Відповідне роз'яснення надали у Державній службі зайнятості. За яких умов працівники можуть працювати поза графіком, дивіться у сюжеті Юлії Білої. Державна служба зайнятості визначила 5 особливостей, які притаманні поняттю «ненормований робочий день». Роботодавцю слід керуватися відповідними рекомендаціями Мінсоцполітики.
Ненормований робочий день – це особливий режим робочого часу, який встановлюється для певної категорії працівників у разі неможливості нормування часу трудового процесу. У разі потреби ця категорія працівників виконує роботу понад нормальну тривалість робочого часу. Ця робота не вважається надурочною. Міра праці у такому разі визначається не тільки тривалістю робочого часу, але й колом обов'язків і обсягом виконаних робіт – навантаженням. У службі зайнятості зазначають, що ненормований робочий день застосовується щодо певних робіт, професій і посад. Він є винятком з правил і застосовується до тих працівників, праця яких має особливе суспільне значення. Ненормований робочий день може застосовуватися для керівників, спеціалістів і робітників, а саме осіб, праця яких не піддається точному обліку в часі, осіб, робочий час яких за характером роботи поділяється на частини невизначеної тривалості, наприклад, у сільському господарстві, осіб, які розподіляють час для виконання роботи на свій розсуд. Рекомендації Мінсоцполітики не є нормативно-правовим актом і відійти від їх змісту можливо в колективному договорі, додали у службі зайнятості. Ненормований робочий день не передбачає дотримання обмежень, які притаманні надурочним роботам. Встановити роботу поза графіком можна в договірному порядку. Проте в такому режимі не можуть працювати працівники спеціальних гарантій. Відповідно до статті 8 Закону України про відпустки, компенсуватися праця на умовах ненормованого робочого дня має за допомогою надання додаткової щорічної відпустки тривалістю не більше 7 календарних днів. Конкретна тривалість встановлюється в колективному договорі. Окрім того, власник або уповноважений ним орган не має права систематично залучати працівників, які працюють за таким режимом, до роботи понад встановлену тривалість робочого часу. Працівники, які здійснюють діяльність неповний робочий день, не можуть працювати в режимі ненормованого робочого дня. Ці особи зацікавлені у зменшеному робочому навантаженні, зазначили у службі зайнятості. При цьому для працівників, які працюють на умовах неповного робочого тижня, ненормований робочий день застосовуватися може. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Ізвістія. Українці можуть перевірити онлайн, чи сплачують роботодавці за них соціальні внески. Відповідне роз'яснення надали у Мінекономрозвитку. Як скористатися послугою, дивіться у наступному сюжеті. Запис в трудовій книжці не є підставою для зарахування періоду роботи до страхового стажу, пояснюють урядовці. До пенсії входить лише той період, за який роботодавцем були сплачені страхові внески. Перевірити це українці можуть на сайті Пенсійного фонду. На сьогодні успішно функціонує портал Пенсійного фонду України, в якому можна отримати інформацію про трудову діяльність, наявний страховий стаж, суму внесків, сплачених до Пенсійного фонду України, та розмір заробітної плати, а також подати заявку на отримання пенсії та одержати витяг з реєстру застрахованих осіб. Портал доступний цілодобово. Також Пенсійний фонд розробив мобільний додаток, який надає доступ до порталу. На сьогодні існують наступні способи авторизації, реєстрації на порталі. За електронним цифровим підписом, який можна отримати в Державній податковій службі або будь-якому іншому акредитованому центрі сертифікації ключів, а також у сервісі «Приват24» від «Приватбанку» та деяких інших банках. За логіном та паролем, які можна отримати у відділенні Пенсійного фонду, взявши з собою паспорт, ідентифікаційний код та заповнивши відповідну заяву. Шляхом ідентифікації в сервісі ID.gov.ua, який включає в себе ідентифікацію за електронним цифровим підписом, за мобільним телефоном, Mobile ID або шляхом банківської ідентифікації в одному з 27 банків України – Bank ID. На порталі також доступний сервіс «Електронна трудова книжка», який дає змогу переглянути відомості про трудову діяльність та інформацію про сплачені страхові внески з 2000 року. Також на сайті можна налаштувати послугу SMS-інформування, яка дозволить працівнику щомісячно безкоштовно отримувати короткі повідомлення про зарахування єдиного соціального внеску підприємством, на якому він працює. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Ізвістія. Суми у платіжках за тепло, що надійшли від Мегабанку, вже переглянуті, повідомив гендиректор підприємства «Харківські тепломережі». Некоректні цифри відкориговано. З
Скарги людей почуті, платіжки відкориговані. Днями до виконуючого обов'язки харківського міського голови Ігора Терехова звернулись стурбовані харків'яни, які сплачують рахунки за комуналку через Мегабанк. За словами людей, суми в щойно отриманих квитанціях їх здивували і викликали масу обурень. Платіжки за грудень і січень дуже різнились. Ігор Олександрович відразу ж доручив керівництву харківських теплових мереж негайно розібратися з ситуацією. Тому спеціалістами підприємства були переглянуті показники лічильників, визначено розрахунковий період і обчислені цифри, що відповідають фактичним об'ємам споживання за місяць. На жаль, за січень поточного року Мегабанком надані рахунки за теплопостачання та гаряче водопостачання, які містять суттєво некоректну інформацію. Харківські теплові мережі, в свою чергу, повідомляють, що дійсно буде та інформація, яка буде надана безпосередньо в квитанціях харківських теплових мережах. Водночас, протягом найближчого часу, відповідні рахунки будуть надані також із боку Мегабанку. Кошти, які вже сплачені споживачами, будуть враховані при здійсненні подальших розрахунків. Окремо звертаємо увагу шановних споживачів, що тариф за теплопостачання та гаряче водопостачання залишається незмінним. Керівник підприємства запевнив, що подібних інцидентів більше не виникне. Всі обчислення доведені до належного рівня. Яна Біляєва, Олег Саницький, Харківські Звісті. Дитяча онкологія є однією з найгостріших проблем сучасного світу. В Україні минулоріч виявили майже 1500 випадків онкології у дітей до 14 років. Діагноз невтішний, кажуть медики, натомість це не смертельний вирок, а вилікована у сучасних умовах хвороба. Найбільш ефективним методом боротьби з недугою є рання діагностика та лікування. 15 лютого у всьому світі відзначається Міжнародний день дитини, яка хвора на рак. Мета одна – привернути увагу всіх до проблем дитячої онкології та надати підтримку як хворим, так і їхнім родинам. В структурі онкопатології у дітей до 17 років, зазначають медичні фахівці, перше місце займають лейкози. Другі поділили лімфоми та злоякісні новоутворення головного мозку. Хворих, кажуть, чимало, і всі вони потребують професійної допомоги. В Україні, за даними Національного канцер-реєстру, щороку діагностується 1000 нових випадків. І, на жаль, щороку ми втрачаємо майже 250 діток. В Україні наразі 6500 дітей встановлено і діагностовано онкологічні захворювання. Дитяча онкологія на сьогоднішній день є один із пріоритетом напрямків діяльності Міністерства охорони здоров'я. Батькам слід знати, зазначають лікарі, що рак – це важкий недуг, але виліковний. Сучасна медицина здатна йому протистояти. Тож діти мають право на вчасну та кращу меддопомогу і догляд. Тому у МОЗ в програмі медичних гарантій передбачили спеціальний пакет щодо лікування онкологічних захворювань, в рамках якого з квітня в нього закладено вже і підвищений тариф. Діагностика та хіміотерапевтичне лікування. Цей тариф становив 83 862 гривні. Тому що ми побачили з моменту впровадження програми медичних гарантій, що його, звичайно, треба підвищувати. І діти, такий коефіцієнт для лікування дітей є важливим, тому що онкологічні захворювання дітей потребують більш тривалішого лікування та дороговартісної супровідної терапії. Тариф на лікування та супровід пацієнтів з онкогематологічними захворюваннями становити буде 54 493 гривні, а з коригувальним коефіцієнтом, тобто для дітей, 163 914 гривні. І ще раз хочу нагадати, це новий пакет, який буде введено і запроваджено в 2021 році. Крім того, кажуть у МОЗ, розроблено національну стратегію до 2030 року з контролю онкозахворювань, згідно якої, зокрема, заплановано створення дитячих онкоцентрів найвищого рівня. Адже в країнах ЄС показник п'ятирічного виживання дітей із злоякісними новоутвореннями складає щонайменше 80%. І Україна прагне досягти таких результатів. А між тим, у Харкові у день онкохворих дітей влаштували день донора, адже лікування малечі відбувається і в тому числі з використанням компонентів крові. На прохання медиків ось так допомогти малечі відгукнулось чимало людей. І, до речі, не тільки здати кров, а й морально підтримати.
Аби здати кров для маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення міської клінічної дитячої лікарні номер 16, з самого ранку черга. Цього разу підтримати малечу прийшли медпрацівники міських закладів охорони здоров'я. Впевнені, це побачать інші харків'яни і послідують їхньому прикладу. Тут лікарня спеціалізована, і тут постійна потребність в крові для дітей. Кожен мілілітр може спасти життя дитини. Це чисто чоловічий фактор, який ми повинні допомагати дітям, які хворіють. На сьогодні у відділенні під медичним супроводом 225 дітей з онкопатологією. З них 15 проходять хіміотерапію. Інна Хлопоніна тут разом з 9-річною донькою, яка теж лікується. Жінка вірить, лейкоз вони обов'язково здолають. Заболіли, здали кров. По аналізу крові стало звісно, що ми заболіли. Лічимося, справляємося як-то. Світлана Горбунова-Рубан, заступник харківського міського голови, каже, сьогодні варто ще раз нагадати, що рак можна перемогти. Наразі міська влада намагається докладати всіх зусиль, аби родини, в яких на онкопатологію захворіли діти, та медики, які надають їм допомогу, відчували всебічну підтримку. Ми починали з 30% дітей, які виздоравлювали, а сьогодні ми маємо вже більше майже 90% тих випадків, які можна назвати вилікованими. Тому ми дуже цінуємо цю лікарню, це відділення, персонал, який тут працює. Нам дуже хочеться, щоб у них все було, щоб все було гаразд. Ми завжди маємо руку на пульсі для того, щоб розуміти і надавати медичну допомогу, соціальну допомогу, емоційну допомогу, проходити через це величезне випробування. Ми займаємося сучасними методами лікування цих хворих. І крім того, дійсно, ми ще і підвищуємо свій рівень. Це теж потребує і денег, і часу, і при підтримці Харківської міської ради. Ми з 92-го року проходимо стажировку в Австрії, в Германії. Ми сьогодні призиваємо всіх, людей, які неравнодушні, вспомнити про те, що є такі дітки. А сьогодні дорослі здійснили бажання малечі, вручили їм подарунки, про які вони мріяли. Та влаштували для них виставу з веселими клоунами. Діти посміхалися та раділи. І це так важливо, кажуть фахівці, бо хороший настрій – це як і лікування, запорука одужання. Анжела Сушко, Олександр Іванов, Харківські звісті. В умовах пандемії коронавірусу дистанційна освіта продовжує розвиватися семимильними кроками. Запущено систему автоматизації роботи інклюзивно-ресурсних центрів, національну електронну платформу «Всеукраїнська школа онлайн», повідомили ОМОН. Докладніше Яна Біляєва. Вступити до закладів вищої освіти можна буде через електронний портал «Дія». Міністерство освіти і науки України готує такий проект, наголосивши, що в умовах пандемії освіта продовжує розвиватися. Міністерство освіти і науки України спільно із вчителями, батьками і здобувачами освіти достойно опрацювало алгоритм роботи на період дистанційної освіти та впорався з викликом COVID-19, який насправді став наступним кроком на шляху до діджиталізації освіти в Україні. І зупинятися в цьому напрямі МОН не збирається. Серед запланованого на 2021 рік – продовження розвитку платформи «Всеукраїнська школа онлайн», зазначають урядовці. У межах Всеукраїнської школи онлайн заплановано такі освітні заходи – запустити функціонал кабінету вчителя з можливістю запрошувати учнів до перегляду курсів, відслідковувати їх навчальний прогрес та створювати власні курси. Випускати мобільні застосунки для iOS та Android для зручнішого користування Всеукраїнської школи освіти зі смартфонів. Наповнювати платформу контентом відповідно до календарного плану. Основні завдання МОН на 2021 рік – це також цифрова інфраструктура, програмне забезпечення. А саме – засоби дистанційного та змішаного навчання, електронний контент, цифрова грамотність, цифровізація управлінських процесів, зазначили урядовці. Також передбачається реалізувати проєкт вступу до закладів вищої освіти на порталі «Дія» та онлайн-механізми із відстеження та моніторингу працевлаштування випускників українських вишів. Яна Біляєва, Євген Клочком, Харківські звісті.
Такий видався день на події. На цьому в мене вся інформація. Я дякую за увагу, бажаю вдалого робочого тижня. До побачення.